Chiamo adesso, vediamo. Ukraine is Europe, and the EU will always stand with the Ukrainian people. And I want to thank the Ukrainian artists and the Kherson School of Art that initiated this project. A message of hope for all to building Europe together that turned out to be an act of resistance against the crimes committed by Russia and the cancellation of the human rights of adults and children. Once again, art became a priceless and powerful way to oppose brutality and violence, and we must work together to improve rehabilitation and support programs for Ukrainian children wherever they are. My name is Kevin Conmai. I'm the Irish ambassador to Belgium, and I'm honored to be here this morning at this exhibition of Ukrainian art. It speaks very strongly to the sense of the importance of helping Ukraine defeat the invaders. I think for me, art is the opposite of war. Art is about creativity and it's about expression of freedom. And what's moving about the exhibition is that these are artists responding to the terrible war of aggression in Ukraine. And what's very moving also is the children's art, which is so full of color and life and expressions of hope for the future. Ця виставка, вона абсолютно унікальна, тому що вона є якраз результатом такої швидкої колаборації митців. В Києві знаходилась італійська виставка, яка відкрилася в лютому 2022 року. І як тільки почалася повномасштабна агресія, організатори з Італії, вивозячи ту виставку, відгукнулися на прохання сучасних модернових українських митців, щоб вони допомогли врятувати, евакуювати українські роботи. І тому саме тут ми з вами знаходимось серед таких самих евакуйованих частин української культури, робіт наших митців, які пережили цей шок, цей момент нерозуміння, що буде з нами всіма 24 лютого. І зараз ця виставка за допомогою абсолютно українських волонтерських ініціатив в Італії мандрує по всій Італії. От нарешті опинилася тут за підтримки віце-президента парламенту, так само італійки. І от опинилася тут для того, щоб ми показали, що Україна – це не примітивна, знаєте, шароварщина, з якою нас намагається зробити Російська Федерація, і показати, що жодної високої культури в нас нема. Це справжнє сучасне мистецтво, яке торкає, яке ми з вами виховуємо. І тому частина цієї виставки – це дитячі малюнки, це школа мистецтв Херсона, яка після евакуації дітей вирішила продовжити з ними займатися в онлайні. Зараз в цій Херсонській арт-академії віртуальній займаються дітки не тільки з Херсону, але й ті, що розкидані по всій території України і навіть по всій території Європи. І діти пишуть про мир, про кохану Україну, про те, як вони бачать, як птахи принесуть нарешті перемогу, захист і можливість їм повернутися додому. Взагалі, це відчуття, коли людина тоне, і це круги на воді. Круги, коли ти круги йдуть по воді, і вони ехом віддаються далі, далі, далі. І теоретично, тобто, нагадують, якщо на фронтально дивитися, нагадують як мішень. Тому, тобто, це два символи в одному. Відчуваю повну підтримку від європейців у своїй роботі, у своїх починаннях, у своїх задумах. Для мене це як в казках, да? Тобто боротьба чорного з білим, добра, зла і так далі. Тобто для мене це однозначна думка. Ну ми переможемо. У нас немає іншого виходу.